Рада спростила приєднання до газових мереж. Про що йде мова? Верховна Рада ухвалила в другому читанні та в цілому законопроєкт номер 4578 про спрощення приєднання до газотранспортної або газорозподільної системи. Про це повідомила прес-служба Ради. Закон пропонує скасувати обов'язковий поділ приєднань і стандартне, і нестандартне, спростити приєднання і доступ до мереж, зменшити кількість підстав для відмови у приєднанні. Законом унормовується терміни виконання заходів по приєднанню. Також змінять підходи щодо визначення плати за приєднання, яка буде встановлюватися, виходячи з потужності від місцезнаходження об'єкта. Крім цього, закон передбачає заходи щодо захисту заявників від протиправних дій та бездіяльності з боку операторів газотранспортної або газорозподільної системи. Законопроєкт у першому читанні Рада прийняла 20 травня. Ось нині маємо вже повне прийняття цього законопроєкту. Зовсім незабаром до нас доєднається Сергій Дяченко. Він голова бюро комплексного аналізу та прогнозів. Дізнаємося, про що, власне, іде мова, про яке приєднання і чи стане звичайним українцям простіше, приміром, в приватних будинках приєднуватися до мережі і не проходити кілька кіл пекла. Цієї години також поговоримо про таке. ЄС відновлює вільний в'їзд з Молдови та низки інших держав, але не з України. Поспілкуємося про це з громадським діячем з Молдови. Також поговоримо цієї години про відкритий ринок землі. Уже о 12-й годині стартувала прес-конференція велика, де будуть роз'яснювати експерти, власне, що відбудеться з сьогодні. Скасували мораторій, відкрили ринок землі. Як продати свою ділянку або купити? Поспілкуємося з Тарасом Висоцьким. Він заступник міністра розвитку аграрної політики та продовольства. Поговоримо також з Богданом Красавцевим. Це кореспондент 7-го телеканалу у Києві. Він доєднається до нашого ефіру безпосередньо звідти, з кола подій, з епіцентру подій, пов'язаних з ринком землі. Вже о 12:40 до нас доєднається Олег Дикий. Він експерт з кібербезпеки та інформаційних технологій. Поговоримо про те, що Білд повідомив про масштабну кібератаку РФ на банківську систему Німеччини. Про що йде мова? Чи відомо, хто зчинив цю атаку і які дані були викрадені? Поговоримо вже згодом. Зовсім незабаром поговоримо і про таке. Apple офіційно відкрила офіс в Україні. Про це написав у своєму телеграм-каналі віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації. Чому ця подія важлива для України уже за кілька хвилин? Я нагадаю, що Рада спростила приєднання споживачів до газових мереж і ухвалила у другому читанні та в цілому законопроєкт про спрощення приєднання до газотранспортної або газо розподільної системи. Про це повідомили у прес-службі Верховної Ради. І до інших новин. Обіцяли нам штормове попередження на сьогодні. Бачимо на термометрі 26 градусів тепла, немає ось цієї спеки та задухи, яку мали минулого тижня. Проте грози нині немає. Вітер був зранку шквальний, тож нагадаємо водіям і містянам не паркувати свої автівки поблизу дерев, аби не стати жертвою буревію, і бути максимально обачним, проходячи повз парки, дерева і інші насадження. Нині мені кажуть, що Сергій Дяченко, голова бюро комплексного аналізу та прогнозів, з нами вже на прямому зв'язку. Поговоримо про таке. Рада спростила приєднання споживачів до газових мереж. Сергію, вітаємо вас. Дякуємо, що доєднуєтеся до ефіру. Що це означає? Чи важлива ця новина для звичного українця? Чи це про приєднання до газових мереж людей, які, приміром, мешкають в приватних будинках? Ну, це ж там численні прості громадяни. Ну, дивіться, це вони ж теж в приватних будинках, це ж теж наші люди. Дивіться, у мене останніми роками до мене зверталися численні звернення були з боку знайомих і так далі. Це зазвичай проблеми виникали в дачних там чи приватних будинках чи дачах про перепони з боку транспортних операторів.
ну, так званих облгазів, де зараз їх розділили на збутові компанії та транспортні, щодо приєднання. Ну, це парадокс, оскільки вони би теоретично мусили бути зацікавлені у збільшенні кількості клієнтів, але вони, оскільки вони монополісти, то вони надають перевагу обмеженню кількості клієнтів, натомість збільшенню вартості послуг. І, значить, чиновники там беруть хабарі дуже серйозні за дозволи і так далі. Тобто вони себе ведуть, оскільки вони монополісти, ну так звані природні, то вони ведуться як державні установи. Тобто виникають у людей серйозні проблеми щодо приєднання, навіть якщо вже проведено підводні газогони, то підвід до хати зробити це, ну, легальний, там, значить, оформити всі документи, це декілька, значить, ну, це дуже проблемна штука зараз. І що найгірше, що це треба домовлятися і давати хабара. Тобто, ну, це те, що зробили, це один з напрямків боротьби з цими явищами. Чи сильно він спростить оце дійсно приєднання, і чи можна буде уникнути хабарів, зокрема? Ну, подивимося, оскільки, ну, у нас народ талановитий, то ви латаєте одну дірку, виникає дві нові, але, ну, в принципі, спростить. Чи буде це панацея від цієї проблеми, це подивимось. Сергію, слідкуватимемо за ситуацією. Я думаю, що зможемо вже за кілька місяців провести аналіз цієї системи разом з вами. Дякуємо вам за вашу думку. Сергій Дяченко, голова бюро комплексного аналізу та прогнозів, з нами був на прямому зв'язку. Нагадаю, що Верховна Рада прийняла закон, який спрощує приєднання споживачів до газових мереж. Чи матиме це ефект? Поспілкуємося і побачимо вже на результатах цього законопроєкту.